Я зараз не хочу нічого анонсувати, тому що зараз практично йдуть судові процеси закінчення, справа буде передана до суду, там будуть практично вже в повному обсязі, не змонтовані. А я думаю, що будуть, якщо це суд дозволить, тому що під час будь-якої доказу повинна бути аргументація, як він був зроблений, чи належним чином, чи належним чином. І тоді будуть вже всі питання. Але якщо дійсно когось дуже цікавить повний текст, всіх розмов, повний текст, а не вибірка якихось там окремих фраз, будь ласка, можемо надати. Це ми нікому не забороняємо, тому що матеріали слідства відкриті, вони вже практично не мають грифу секретності, і там все чітко зазначено. Хочу єдине сказати для всіх глядачів. Надайте. Якщо б на сьогоднішній день... Дайте мені подивитися. Да, будь ласка. Я дам. Добре, домовились. Якщо би всі ті речення мої були б справжніми, були б сьогодні в справі судді, прокурори, чиновники якісь там, геокадастри, геонадри, все іншого. Ті, які, може тому той справи не рухається, тому що їх там немає, вони зав'язані, бо рильце, як то кажуть, в пушку. Ні, їх немає взагалі, тому що це все було, ще раз повторюю, змонтовано, тому що жодного ще раз підтвердження. Скажіть відверто, ви вірите в справедливість українського суду? Я вірю в те, що рано чи пізно є суд Божий. Це перше все. Я вас питав про український суд, а ви мені одразу про Божий. Далі. Ви знаєте, в моїй справі є 3 ознаки. Я, в принципі, їх так назву. Пам'ятаєте, перше, це агент Катерина, який приносили квіти під НАБУ. Потім їй принесли підозру. Тільки в іншій справі. Є пан Холодницький. Доволі людина, яка там закривала очі, все інше. Давайте тепер станцюйте. Ні, в якому разі. Послухайте. Ні в якому разі. Згадайте його рибу. Сьогодні він сам. Я не хочу згадувати його рибок. Я хочу згадати те, що коли людина підписував якісь неправомірні речі, тим же самим бумерангом і до нього ставились. Тобто, якщо людина допускає якісь певні, правочини проти іншого, він повинен знати, що це те ж саме може зробити проти нього. Те він сьогодні і отримав. Я вірю в те, що 30 числа КДК там не визначить ніяких його порушень, він продовжить свою роботу, але я думаю, він запам'ятає на все життя, як підписувати незаконні протоколи, рішення і все. І третє питання.